Вітаємо вас. Ви на каналі TVI. Це сьогодні про головне політичне ток-шоу, в якому здебільшого ми говоримо про гарячі теми сьогодення. Сьогоднішній день був доволі гарячим в парламенті. Опозиція заблокувала трибуну, як з'ясувалося, мінімум до понеділка. Але спочатку ми хотіли би звернути увагу на ті події, про які сьогодні повідомляв наш сайт, канал TVI. І, зрештою, найпопулярніші новини – найпопулярніші новини від сайту TVI.UA. Під президентською резиденцією Межигір'я журналістів зустрів Беркут у День журналіста. У парламенті дві нові тушки – фракцію «Батьківщина» залишили В'ячеслав Котовий і Володимир Купча. Новим генеральним спонсором футбольного клубу «Динамо Київ» став банк «Надра», підконтрольний Дмитрові Фірташу. Пінчук та Ахметов хочуть повернути собі Криворіжсталь. І Латвія приєднується до Єврозони. Це найголовніші новини, найпопулярніші новини від сайту TVI.UA. Заходьте до нас в інтернет-мережі. Там ще більше новин. Ну, а тепер ми повернемося до теми, яку я вже, власне, заявила. Опозиція прийняла рішення блокувати трибуну до того часу, поки президент Віктор Янукович не звітує особисто у парламенті. Все, що сьогодні в парламенті відбувалося, ми будемо обговорювати з нашими гостями. Отже, пані та панове, Олег Махницький, народний депутат України, фракція «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Владислав Лук'янов, народний депутат фракція «Партія регіонів», і Роман Забзалюк, народний депутат фракція «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Доброго вечора, панове. Доброго вечора. Для нас була дивина, що ваш колега з «Партії регіонів» запитав вас тут уже в студії, так зрештою, чому блокував. Ми хотіли би, щоб ви пояснили, що відбувалося сьогодні в парламенті. Якщо ми правильно зрозуміли, то це все через те, що Віктор Янукович мав би з'явитися в парламенті з звітом. Ну, якщо можна, я перший тоді. Ну, в першу чергу, це очевидно з іронією, так, прозвучало, злою іронією, таке зауваження від нашого колеги. Тому що він прекрасно усвідомлює, як і більшість населення України, що сьогодні ми бачимо, як руйнується Конституція і чинне законодавство в результаті узурпації влади сім'єю, яку очолює безпосередньо Янукович. І одною з таких стверджень наших, да, посиленням, це є те, що у Конституції і в діючому законодавстві чітко виписано. Гарант Конституції зобов'язаний дотримуватися Конституції, контролювати щодо її дотримання і своїм прикладом особисто прийти в парламент і прозвітувати, і окреслити основні напрямки розвитку держави. Про це практично сьогодні ніхто і не володіє ситуацією. А куди, власне кажучи, веде нас Янукович? Нема жодного чіткого документу, якоїсь програми, яку економічну політику хоча б вони втілюють. Виходить, сьогодні ви висуваєте ультиматум президента. А чому не вчора? Ми висуваємо ультиматум, в першу чергу, дотриматися Конституції України. Все, власне кажучи, він зобов'язаний, гарант. А якщо він цього не виконує, тоді ми піднімаємо питання про його клятву відступництва. Ні, є питання, чому не з понеділка, чому це, не вчора? Я можу вам сказати, тому що це не є одна, що це не є єдина причина, це одна з причин, чому було заблоковано. Але всі причини, вони є взаємопов'язані навколо тієї причини. Так, яка інша причина? Інша причина про те, що йде узурпація влади з боку президента. І на порядок денний було поставлено питання, перше, про дострокові вибори по 5 проблемних округах, які були, скажімо так, темою працювання робочої групи, яка була створена для того, щоб виробити якийсь компромісний варіант. Тому що те, що пропонувала спочатку влада, це провести перевибори по всіх округах, в тому числі ще й по двох округах Домбровського і Балоги, і закласти прецедент, що рішеннями судів взагалі могли після цього, коли депутати вже вступили, отримали мандат і прийняли присягу, що можна було будь-який час депутата неугодного рішенням суду, який зараз є під контролем адміністрації президента, просто позбавити мандата. Група почала працювати, але компромісу не досягнуто було, тому що стало питання, коли постало питання відносно дати виборів, ця група раптом була паралізована. Я сам є членом цієї робочої групи, і вона мала зібратися вже останній раз у вівторок, цей минулий, який був. Ось, і від керівника групи Жвані я отримав інформацію, що група більше збиратися не буде. Той законопроект, який був напрацьовано на групі, він пропав. І появився сьогодні законопроект в порядку денному з авторством Жвані і ряду депутатів зовсім іншого змісту, який нібито подавався від групи, який на групі навіть не обговорювався, в якому передбачається, що проведення виборів по 5 проблемних округах провести 18 серпня. Тут є проблема не тільки явки виборців. Тут є панове, давайте просто трошки пізніше. Хотів подивитися, щоб глядачі побачили, що відбувалося в Раді сьогодні зранку.
будь ласка, відео. Це депутати від опозиції на трибуну кладуть, я так розумію, надруковане щорічне послання президента на 600 сторінках. Вони вважають, що читати його вони не будуть, а президент сам має прийти до Ради і зачитати всі 600 сторінок. Я, правда, не знаю, скільки це часу зайняло, але менше з тим. Тобто, отаке от блокування було спочатку на трибуні, а потім вже, коли керівники Ради перебазувалися в ложу для уряду і для гостей, то і продовжило звіт, там Рибак продовжив сесію, то така от маленька бійка. Арсеній Петрович між рядами Верховної Ради в сесійному залі зустрів отакий опір. І все це розвинулося ось таке протистояння опозиції та влади. Шановні, все ж таки ваш коментар. Коментар, з якою метою, пане Владиславе, на вашу думку, як представника провладної партії, з якою метою опозиція заблокувала? Неспростована брехня стає правдою. І частину ми інформації прослухали, на неї не відреагували, перейшли до іншого сюжету. Тобто ми створили, що це нашим поставили. Можемо повернутися, да. Можемо повернутися до питання виборів. Але, да, ви хотіли повернутися. Але давайте повернемось, якщо ми вже зробили наступний крок, то я тільки одну ремарку зробив і відемо далі. Якщо ми зараз подивились на ситуацію, яка відбувалося сьогодні в Верховній Раді, ми бачимо, що ситуація до болі нагадує або дитячі мультфільми, коли господаря немає дому, і там дві собаки, вони почали себе вважати господарями. Ну, господарі, ви маєте на увазі Віктор Федорович, який перебуває в Сербії, правильно? Ні, я не маю, не хочу такого, таку паралель я не проводжу. Це вже ви маєте на це право, але я цього не казав. І я хочу сказати, що ситуація, коли дорослих немає вдома, діти почали робити, забули про будь-які обмеження. Іншому не можна ніяк назвати цю позицію. Якщо ми вважаємо, що вимагаємо там зустрічі, звіту, якоїсь розмови відвертої, то для цього потрібно до цього підготуватись хоча б. Зараз ми нагадуємо одного персонажа. Я Пастернака не читав, але гнівно осуждаю. Так само ніхто з опозиції не читав звіту, звернення президентського. Послання президентського. Послання президентського. Але ми його гнівно осуждаємо. От ми маємо таку саму позицію. Я так розумію. Ні, я розумію, якби хтось прочитав і був з чимось незгоден змістовно, але змістовно стосовно послання президенту ніхто з моїх візаві вести розмову зараз не може, тому що вони її не читали. Пан Роман хоче змістовно. Я хочу заперечити колезі. Ми якраз переглянули так зване послання. Це чиста фікція, чиста фікція і лише популістські фрази. 17 сторінка. Я вас не перебивав. 17, зараз моя черга. Давайте 17 сторінка цього послання. Політика реформ уже принесла позитивний ефект. В Україні вдалося стримати негативний вплив європейської депресії 2012 року. І це на фоні того, що Янукович і Азаров заявляють, що 7 мільярдів сьогодні перерахували астарбайтери, яких він свій час обіцяв повернути на терени України. Поки і отут одна вода, стоп, розумієте? Пане Володимире, ваш коментар. Ну, якщо мій колега дочитав до 17 сторінки, то це вже добре. Не тільки до 17. Це вже добре. Це... Але я сподіваюся, що 6 сторінок справді дуже важко прочитати. Мені здається, що для того, щоб вивчити цей документ, потрібно мати як мінімум тиждень. При тому, що я досить багато працюю з документами, з літературою, і знаю, що такий об'ємний документ за вихідні можна було попрацювати, а при цьому щільно працюючи. І я не вірю в те, що його ввечері отримавши, або сьогодні вранку, і вже його вже прочитали. Я розумію, що вундеркінди у нас працюють, і ми бачимо, які рішення вони приймали. Не йде зараз, але хочу повернутися. Гарант зобов'язаний прийти в парламент. Це коли зобов'язаний? Почекайте, ви ж знаєте добре. Коли зобов'язаний? До законодавства. У понеділок, у вівторок. Чому не заблокували з понеділка? Чому, коли до Верховної Ради зібралися всі народні депутати, коли є кворум, коли є можливість працювати? Більш того, цього питання в порядку денного сьогодні немає. Сьогодні в порядку денному є низка питань, які... Я ж слухав. Дайте закінчити думку. Сьогодні в порядку денному є низка питань економічного характеру. По-перше, зараз влітку ми маємо складнощі з водопостачанням. Уряд приймає рішення виділити додаткові кошти.
для того, щоб компенсувати різницю в тарифах і ці кошти, щоб надійшли до водопостачальних організацій, до водоканалів. Опозиція заблокувала без будь-яких підстав на то сьогодні роботу Верховної Ради. Чому було зробити тоді, якщо ви бажали заблокувати, не дати проголосувати економічні законопроекти, а після того заблокувати? Ви ж робите, ви розумієте, що ви робите на шкоду всій українській державі. Пане Олександр, ну, насправді питання водопостачання, мені здається, це не питання уряду, це питання місцевих адміністрацій і місцевої влади. Компенсації різниці в тарифах – це питання уряду, тому що потрібно знайти джерела фінансування, потрібно знайти механізми перерахування коштів на водопостачальні організації. І ці питання потрібно вирішити на законодавчому рівні. Тому що зміни до державного бюджету можуть вноситись тільки як зміни до законодавства. Таким чином мусили проголосувати, направити документ на підпис президента. До політичних питань. Да, я розумію, пане що Лежа, це ваша позиція. Я хочу продовжити розумна цю позицію, позиція, щоб з'ясувати дійсно істину у тій ситуації. От нам задавав опонент питання, чому це питання не ставили щодо явки президента в парламент раніше, в понеділок чи вівторок. А чому вони ці законопроекти, в мене до них питання, чому вони ці законопроекти не поставили в порядок денний в вівторок, в середу, коли не блокувався парламент? Вони їх тоді не ставили. І нормально тоді, якщо б це були... Я перепрошую, я вас не перебував. Ви задали запитання. Ні, я не задав вам. Давайте по черзі, пане Володимире. Ці законопроекти... Вони не включали ні в вівторок, це ні в середу. Якщо б це були соціальні законопроекти, опозиція би їх всіх проголосувала. Я прошу почекати. Я перепрошую, я ще не відповів. Ви брешете зараз. Я ще не сказав нічого, щоб я брехав. Ви спочатку прослухайте, а потім кажіть, давайте що конструктивно по черзі. Якщо дозволите, я закінчу. Так. Так. Бо я не перебував опонента. Опонент перебуває. Ці законопроекти, якби були соціальні, якщо б вони були для блага громадян, опозиція би їх чи в вівторок, чи в середу би проголосувала. Ми маємо приклади по інших голосуваннях, де опозиція голосує незалежно від того, чи автором є партія регіонів, чи комуністів. Свобода, якщо бачить, що це є корисні законопроекти, ми за них голосуємо. Вони їх не ставили вівторок і серед тому, що це є лобістські законопроекти. І вони не мали людей, щоб зібрати голосів в середу і вівторок, щоб проголосувати ці законопроекти. В них склалася традиція зганяти всіх своїх депутатів по четвергах. І по четвергах вони голосують, ледве натягуючи ту більшість разом з комуністами, разом з перебіжчиками, разом з так званими позафракційними, і протягують оці лобістські законопроекти. Тому давайте відверто говорити, що це не є ніяка економіка для населення, це не є соціальна. Позиція така, що четверг – це день голосування, бо в інший день ніби влада і опозиція там не можуть проголосувати, бо немає депутатів на місцях. Я просто хочу додати свого колеги, посилити його ствердження, він правий на 100%, тому що це популізм. От дивіться, порядок денний. По-перше, давайте сьогодні подивимося, вони що, так завзято сьогодні фальшували чергове голосування? За підняття пенсій? Заробітних плат? Ні, за затвердження суддів. Дивимося порядок денний. Дивіться, він каже, економічну ситуацію. Закон про визначення граничної чисельності працівників Державної судової адміністрації. Щодо трансферного ціноутворення, щодо удосконалення діяльності акціонерних товариств, щодо удосконалення податкового кодексу з урахуванням адміністративної форми. Це все популістські закони лобістського характеру. Вексельна система і не більше. Жодного тут немає закону, який би був спрямований на захист населення. Адже саме сьогодні оця влада, на чолі з Януковичем і партією регіонів, відібрала усі конституційні права у населення країни. Відібрала пристойні заробітні плати, те, що вони обіцяли. Відібрала пенсії, те, що вони обіцяли і не зробили. А от мільярди викачувати в кіпер, в офшорну зору, отут вони мастаки. І за ці, от за такі закони вони не голосують. Ваш а тепер коментар. Я хочу сказати, ви зараз перелічили закони і самі називали, і ви самі називали закони, в тому числі і закон про трансферне ціноутворення. Та людям, людям сьогодні жити трохи. Нема за що. Поможте, а ви пройдіть трансферне. Так, саме цей закон дозволяє чітко оподатковувати ті компанії, які користуються офшорними схемами. Тому що, коли ви маєте ціну на світовому рівні, і ви бачите, що в декларації на офшорну компанію йде занижена ціна, то податкова має право оподаткувати цю різницю. На сьогоднішній день у поточному законодавчому полі такої
можливості не передбачено. Тому, колега, коли ви кажете про ці закони, то ці закони мають чіткий економічний зміст. Це по-перше. По-друге, компанії, які належать сім'ї, ви бізнес зруйнували сьогодні, малий і середній. Про які компанії ви говорите? Який малий і середній бізнес? Про що ви кажете? 273 підприємства закрито в результаті покращення життя від Януковича. Сім'я має відношення до малого бізнесу. Про що ви ведете розмову? Але я хочу наголосити і дати відповідь своєму колезі, який не розуміє. З початку тижня законопроект стосовно компенсації різниці в тарифах на водопостачання ставився у чергу денну. Але ви, якщо пам'ятаєте, то учора цей законопроект не був розглянутий, тому що ваші фракції не дали жодного голосу на пропозицію працювати до вичерпання списку законів, які були запропоновані до розгляду. Ні ваша фракція, ні «Батьківщина» не дали жодного голосу, щоб продовжити роботу. Притому ви забули, що ви перешкоджали роботі парламенту на протязі першого кварталу, і парламент не працював. Друзі, скопилася низка законів, які потрібно узгоджувати. Давайте закінчимо ці історичні екскурси. Друзі, давайте, я хочу... Дійсно, я підтверджую те, що вони почали працювати. Коли вони протидіють узурпації, то вони називають, що це перешкоджання роботи. Давайте про майбутнє. Сьогодні, пане Осло, сьогодні говорили про вибори. Називалися дві дати – жовтень і серпень. 18 серпня 2014 року. І це найбільше обурення, я так розумію, визвало з боку... Я хочу почути ваші думки щодо цих двох дат. Серпень або жовтень. І яка на сьогоднішній день, чи є узгоджена позиція більшості і меншості в Верховній Раді? Мені байдуже, буде в серпні чи в жовтні. Більш того, я впевнений, що з таким підходом... Ну, вам байдуже, але ЦВК, я думаю, точно не байдуже. Якщо в серпні, то треба вже готуватися за 60 днів. Так, зрозуміло. Якщо в серпні, то потрібно проводити все це в більш тислі терміни. Але я вважаю, що можна провести було погоджувальну раду, зібрати керівників фракцій і знайти компроміс. Вона була. І я думаю, що можна вирішувати питання стосовно визначення дати не шляхом блокування трибуни. Можна було зняти з розгляду цей законопроект, не розглядати його. Або якщо став би на порядку денного цей законопроект без узгодження, тоді б я розумів вашу позицію, що ви стали на перешкоджання. Але ви зробили перешкоду в роботі парламенту. 3 мільйони гривень коштує один робочий день парламенту. Ви компенсуєте ці гроші чи ні? Вашому слові байдуже. Я ключове це слово. Знаєте чому? Тому що мало того, що ви сфальшували вибори на цих 5 округах і забрали мандати фактично у представників народу від опозиції. Більш того, потрібно було негайно проводити перевибор вже, якщо така сталася ситуація. А чому ж ви їх відтягаєте тоді? Ні. Ну як це? Ви відтягаєте на більш пізні. Задайте, скільки заяв ми робили. Ні, якщо ви кажете, що негайно потрібно, давайте негайно. Але повірте мені, якщо ви наполягаєте, щоб перенести на більш пізній термін, я теж не маю якихось зауважень проти цієї дати. Тому, ну, то тоді запитайте своїх колег, чому пропали документи робочої групи, якщо вам байдуже. Хоча я думаю, це від лукавого. Ну, я б сказав, більш точно не байдуже, а немає великої різниці. Але в цьому плані, я зрозумів вас, якби ви заблокували питання, якби став цей законопроект. Можна було зробити перерву, можна було перенести цей законопроект на кінець засідання і відпрацювати. А так ви не ходите на роботу, не працюєте і заважаєте працювати іншим. Більш того, ви тільки що наполягали, що ви ніколи не перебуваєте. Що ви не перебуваєте. І це раз ще підтверджує, що ви раз ще раз збрехали. Пане Лук'яно, давайте, пане Лук'яно. Я найбільше знаю по проєкту закону, що стосується 5 округів, тому що, по-перше, я був представником Центральної виборчої комісії, бачив, коли це все відбувалося з тими 5 округами. По-друге, як я вже сказав, я був членом робочої групи. І пан Лук'янов, очевидно, говорячи такі речі, таке враження, що він з місяця зійшов. Тому що про це питання вже давно дискутувалося, і на робочій групі намагалися дійти, як я вже сказав, консенсусу, але в останній момент, в вівторок, робота робочої групи була зовсім припинена. І появився зовсім інший законопроект, і на ньому партія регіонів категорично сказала, що вона настоює на тому законопроекті. Чому 18 серпня?
Тому що 18 серпня – це період, коли найбільш вдало можна застосувати адмінресурс. Коли люди будуть, звичайні люди будуть працювати… Чому ви раніше зробили? Чому ви не допустили це весною? Це питання до вас. А ви весною цього затягнули цей процес, а хочете на себе. Але ви почули запитання? Друге питання взагалі з точки зору закону. Тому що є ряд процедур, в законі передбачено, які Центральна виборча комісія повинна здійснювати ще до початку виборчого процесу. І фактично ці процедури ще за 100 днів до дня виборів. І вони цього не усвідомлюють, що не пройшовши ті процедури, буде порушення, виборчі порушення будуть вважатися. І вибори будуть під загрозою самою. Але їм треба саме 18-го. Зрозуміло, завтра не потрібно це нікому. Пане Кіно, завтра в 9:30 Тягнибок каже, що доля ради буде вирішуватися завтра вранці о 9:30. Якою буде подальша робота, чи буде блокування, чи буде... Ну, залежить, що від моя черга, я можу від того, які будуть... Ну, то яка черга? Дуже коротко, ви будете останні. Звичайно, що питання... Я не говорю, що це є тупікова ситуація. Тому що за результатами наради керівників фракцій, ну, пан Лук'янов не знає про цю ситуацію, а мені про це відомо, що за результатами наради керівників фракцій, в принципі, готові на певні поступки. І що стосується явки президента в парламенті, і що стосується того, що... Я маю на увазі, що стосується доповіді президента в парламенті, що нібито йдуть на поступки на те, що президент таки буде. Що стосується інших питань, то ще є ряд питань, які ми не озвучили, ще є питання призначення члена Центральної виборчої комісії, що так само абсолютно суперечить закону те, що подав президент. Тому що тут порушено принцип квотності, який є передбачений в законі. І президент вносить подання за пропозиціями фракції. Це є прямо у законі. Тобто зараз йде діалог. Якщо влада піде, тому ми нічого не вимагаємо, чогось такого, чого ми просто опозиція хочемо. Ми вимагаємо виконати закон. Якщо закон буде виконано, якщо будуть домовленості, ми готові хоч завтра продовжити. Зрозуміло, дуже коротко. Опозиційні сили, які представлені сьогодні у парламенті, вони представляють більшість народу України, вони послідовні. І ми завжди заявляємо і заявляємо зараз. Як тільки в порядок денний будуть включатися закони, які готуються в наших фракціях, і «Свобода», і «Батьківщина», і «Удар», а вони спрямовані безпосередньо на відновлення тих прав і свобод економічних, соціальних, політичних у громадян, ми будемо працювати. Якщо ми бачимо фальшування, а це постійно робиться, в тому числі спікером Верховної Ради від партії регіонів Рибаков, ми будемо адекватно діяти. Буде блокування. Пане Власаве, фінал. Дуже коротко. Дуже стисло підводжу риску. Ми бачимо, що сьогодні, побачивши, що Верховна Рада зібралася і зможе приймати закони і працювати плідно, ніяк не порушуючи регламент, ми побачили, що наші опоненти знову встрямили палку в колеса і відмовились від роботи. Ми знаємо, що громадяни засуджують такий шлях працювати. Парламент від слова «парле» французького – говорити. Якщо у вас є якісь аргументи, якщо у вас є ідеї, пропозиції, пропонуйте і давайте працювати. Отже, це більш того, скорочена процедура, ви зараз сказали. Якби ви знали регламент, ви знали, що вона застосується тільки до першого читання. Пане другому закінчу, дуже коротко. У другому читанні, у другому читанні розглядається кожна законодавча пропозиція, вона голосується окремо і приймається рішення спочатку по кожній пропозиції, а після того, так яка скорочена процедура? Закінчимо цю частину, парламентарів буде завтра час в сесійній залі поговорити і працювати. Будемо сподіватися, що ситуація з блокуванням, яка відбувалася сьогодні в Верховній Раді, завтра не повториться в 10-й. Ми будемо сподіватися на відновлення роботи Верховної Ради. Зустрінемося після реклами. На все добре. Доброго вечора. Це сьогодні про головне на каналі ТВ. І у другій частині нашої програми ми з колегою дозволили собі згадати про те, що сьогодні свято. День українського журналіста. Наше професійне свято. Відтак ми запросили наших колег. Сьогодні я з руки вам представляю Світлану Остапу. Це журналіст інтернет-видання «Телекритика». Сергій Руденко, журналіст-публіцист. Владислав Лук'янов, народний депутат, фракція партії регіону. Він сьогодні буде відповідати за всю владу. І Степан Курпіль, народний депутат, фракція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Теж журналіст фаховий. Журналіст і секретар Національної спілки журналістів України. Може вас з праздником. І ми так з колегою
вважаємо, що насправді журналіст – це назавжди. Та? Колишніх журналістів, як і колишніх чекістів, не буває. Не буває. І хотіли почати ми з того, що сьогодні, 6 червня, в День українського журналіста, вже в третій рік поспіль українські журналісти свідомі відзначали ранок цього дня біля президентської резиденції Межигір'я. Адже 3 роки тому Віктор Янукович пообіцяв показати українській пресі свої... Ну, не показати, запросити в гості. Запросити в гості свою резиденцію, але так досі журналісти туди не потрапили. Потрапили лише обрані керівники українських телеканалів і мас-медіа. Але не всі. Ну, власне, яким був сьогоднішній день для українських журналістів? Давайте подивимося. Можемо прокоментувати, так. Да. Це Беркут, який зустрічав, гостинно зустрічав українських журналістів біля резиденції Межигір'я. Спочатку їх не пропускали навіть на під'їзді до резиденції. Потім, дякуючи Сергію Лещенку, журналісту «Української правди», перший кордон очеплення було прорвано, і журналісти вже підібралися безпосередньо до Межигір'я, де куди були пізніше, от вони йдуть пішки, де пізніше були підтягнуті ще кілька автобусів з Беркутом. Цікаво, що кількість Беркуту, напевно, втричі чи чотири рази перекривала кількість журналістів, які приїхали перевірити виконання рішення суду про заборону акції під входом до резиденції Межигір'я. Ну, ось така, власне, була ситуація. Ну, ніби обійшлося без бійок, але з іншого боку обійшлося і без торту, який 2 роки тому журналіст там вручила, чи рік тому журналістам вручила прес-секретар Дарка Чіпак. Тоді були і квіти, і торти. Так. Сьогодні президент був у Сербії, тому так. Обійшлося без і квітів, і без солодкого. Ну, без спілкування обійшлося, на що але з російським... селищний голова Нових Петрівців запрошував у ресторан, але журналісти відмовились. Ну, сказав, що все це за кошт адміністрації Нових Петрівців. Напевно, в Нових Петрівцях вистачає бюджету місцевого для організації подібних заходів. Світлана Остапа була на місці події. Світлано, ваші враження від того, що відбувалося сьогодні в Нових Петрівцях? Ну, все було, як то кажуть, чинно і благородно. Ми приїхали, я думаю, десь нас більше 30 чоловік було від різних засобів масової інформації. Дійсно, нас на під'їздах, на в'їзді до Нових Петрівців зупинило ДАІ. На вимогу пояснити, чому нас зупинили, зазирнули до нас машиною, сказали, що у нас не пасажири на задньому сидінні не пристібнуті. Ми сказали, що ми так більше не будемо, і нас пропустили далі. Біля Межигір'я, біля самого входу Межигір'я в резиденцію вже стояли, приїхали беркутівці. Вони теж стояли мовчки. Коли приїхав Радіон Старенький, запросив нас... Селищний голова Нових Петрівець. Сільський голова, да, Нових Петрівець, запросив нас в ресторан. Журналісти відмовилися. Торік він нам приносив каравай, позаторік дійсно Дарка Чіпак приносила торт, але журналісти того не брали. Ми перевірили, мирної акції ніякої не було. Артема Соколенка, який заявляв, заносив заявку на таку мирну акцію, теж його не було там. І ну, все це проходило хвилин 20. Шкода, що немає у вас фінальної фотографії. Де у нас журналісти... є фінальна фотографія. Покажемо, ми журналісти... на фінал хотіли її показати. Будь ласка, покажіть. Де дуже цікаве фото. Журналісти на фоні... День журналіста в Україні. Я б так би назвав би це. Журналісти під охоронами. Або свобода слова під контролем. Дуже таке, знаєте, характерне фото, чудове. Журналісти сфотографувалися разом з беркутівцями якраз на в'їзді до Межигір'я. Перед цим ми Вікторія Сюмар, директор Інституту масової інформації, зачитала лист, який підготували журналісти Януковичу. Ми його оприлюднили. Вони вимагали у президента зупинити безкарність. В день професійного свята в цьому листі розповіли про ситуацію з свободою слова в Україні. Вони йому пояснили, що вільні ЗМІ неможливі без гарантій права власності. Вільних журналістів не буває без гарантій їхньої фізичної безпеки. Свобода слова неможлива без відкритості та підзвітності влади. І закликали Віктора Януковича бути гарантом Конституції, а не ворогом, і гарантом прав і свобод кожного громадянина, а не ворогом свободи слова. Діячем державного рівня, а не рівня Межигір'я. Щоб він війшов в історію як людина, яка розбудовувала Україну,
а не людина, яка побудувала Межигір'я. Сьогодні на що ви сподівалися? Ви хотіли побачити дійсно? Ми ні на що не сподівалися. Ми вже навіть між собою обговорювали, що можливо ми наступного тижня, наступного року на цей день уже влаштуємо якийсь пікнік, щоб не просто так приїжджати, тому що все таки свято. Але ну, якщо пане, це не набридне Януковичу, він не відмінить взагалі цей. Ну, бачите, це свято, що звичайно можна просто відмінити, можна, і тоді можна. Журналісти не будуть приходити в Межигір'я. Ну, бачите, які журналісти від вечері відмовилися, від караваю, від караваю відмовляються, а приходять і приходять щороку. Чого ви журналісти просто пам'ятають запрошення Віктора Януковича. Він у пориві, так би мовити, емоцій запросив усіх журналістів до себе в резиденцію. Та поїхали, там от автобуси стоять. Потім ну, хтось його зупинив чи сам зупинився. І, це, знаєте, ну, журналісти це пам'ятають. Так. Запрошення завжди відкрите. І вони сподіваються, що врешті-решт воно буде реалізоване. Так. Як кажуть, Віктор Янукович став заложником своїх же слів. Але ж, як кажуть в Донбасі, за базар треба відвічати. Так, ну... Пане Владиславе, ваш коментар. Таким сленгом пользуетесь? Я вашим сленгом пользуюсь. Це цитата була, пан Лук'янов, це була цитата. А хто говорив, що за базар можна відвічати? Это ну, це донецький народний вислів. Да, я не слышал такого. Ну, такий самий, як Донбас порожняк не гонить. Давайте, тобто є ж... Добре, не будемо ображати, якщо... ми поважаємо всі регіони України, в цих регіонах живуть поважні, освічені люди, в Донбасському регіоні також. Пане Владиславе, це зовсім не образа. Коллега по парламенту и журналист позволяет себе разговаривать, ну это пусть, в общем-то, его на свой рост наставляет. Я считаю, что когда было приглашение журналистов, мы все помним, передачи, которые, там цикл, несколько передач было, когда Виктор Федорович встречался с журналистами в Межгорье, и он показывал, ничего там не было. Это, ну, быть слишком навязчивым, это тоже признак дурного тона. Не, не, він запрошував усіх журналістів. От вони їдуть. Ну, от вже було приглашення, було їх не пускають. Був прийом, і в принципі, ну, в принципі, для шести давайте говорити, якщо це вопрос. Ну, насправді не вся територія була показана Межигір'я під час тої зустрічі з журналістами. Вопрос був би ко мені, і ви хочете приїхати ко мені в гості, то без проблем. Ні, якщо ви запрошуєте, так, а потім не пускаєте, це, напевно, не дуже хороший тон. Ну, давайте говорити, ми вас, якщо проходит встреча, допустим, вот сегодня 6 июня, я вас приглашаю 6 июня, вы приходите ко мне через неделю, то, в общем-то, чуть-чуть запоздавшие гости... Речь у тим, что запрошували в той же день, журналисты готовы были ехать, и уже 3 года они намагаются скористатися этим запрошением, и против 3 года их не пускают. Я на самом деле считаю, что это ну, не главная тема в день журналистов. Зрозуміло. Ви згідні с тими вимогами, не вимогами, чи деклараціями, які озвучили лист журналістів, там не йдеться про відвідання резиденції, там йдеться про гарантії свободи слова і демократії? Безусловно, нет, безусловно, я считаю, что вот, определенные шаги делаются. Именно Виктор Федорович Янукович, как президент, подписал закон о доступе к информации. А, то есть именно вот, можно подписать закон. Да, но он, но если он принял Верховную Раду, то президент обязан его подписать. Он приложил руку и усилия к тому, чтобы этот закон существовал. Ведь при прошлом президенте, этот, который считался очень демократичным, этот закон даже не обсуждался и не вносился в парламент. А при президенте, которого вы сейчас пытаетесь в чем-то обвинять, этот закон объективно был принят. И он расширил права журналистов. И те журналисты, которые действительно хотят получить информацию, они пользуются этим законом. Они направляют запросы в органы местного самоуправления, государственного управления. Варто зазначити, що в основному вони отримують відписки, формальні відписки за цим законом. Вопрос, і об'єктивної інформації правдиво вопрос, не вопрос роботи наших чиновників, це, безусловно, вопрос, і я з вами согласен, що законодательна основа була создана. Да. Скажіть, будь ласка, але сьогодні, в День журналіста, була оприлюднена інформація, ми по-різному можемо ставитися до нашого президента, да? Ми можемо любити чи не любити, ну, ми але ми за нього ставимося з уваженням, як голови государства. Любити чи не любити, але за нього проголосували, та ми його уважаємо. Однак, сьогодні була поширена інформація про те, що журналісти назвали ворогом преси президента. Як думаєте, чому? Ну, ви знаєте, я вважаю, відчасти, це суб'єктивна точка зрення.
с другой стороны, посмотреть на тот список, там есть и журналисты, еще. То есть вопрос о судьи кто? Вы думаете, что журналисты не... Нет, вопрос о судьи кто? Ну. Кто составлял? Вы составляли этот рейтинг? Давайте про рейтинг нам расскажет Світлана. Але спочатку знати... хотів думку Сергія почути з приводу того, що, що в нас відбувається вже третій рік поспіль в День журналіста. І чи це вже ну, не надмірне нагнітання цього Межигір'я, бо зрештою сьогодні президента там не було. Ну. Він був в Сербії і... Очевидно, теж запитання, для чого туди було ходити, якщо господаря немає, туди все одно не пустять. Ну, насправді, наскільки я пам'ятаю, ситуація виглядала таким чином. На прес-конференції Віктор Янукович відповідав щодо Можегір'я кілька років тому назад. І коли в нього запитали, а що там у вас в Можегір'ї, він сказав, проблем немає, Ганна Миколаївна, організуйте, будь ласка, автобус. Зараз поїдемо в Можегір'я. Журналісти зібралися їхати в Можегір'я. Ганна Миколаївна не організувала автобус. І таким чином Можегір'я стало певним символом президентської влади і певним символом взагалі епохи, так, закритості, епохи Віктора Януковича. Тут не питання в тому, що хтось там збирається в нього пиріжки їсти чи там шашлики їсти, а це певний символ президентської влади на кількох десятках там, чи сотнях гектарів. Ніхто навіть не знає, що там. Ну, а що, скільки там гектарів? Ви там були? Не поміряли, скільки там є. Дивіться, якщо президент Янукович виступає за відкритість і за доступ до публічної інформації, то те, як живе наш президент, абсолютно він може спокійно розказати не шістьом журналістам, яких він зібрав за столом, і всі побачили. Це були основні канали. І, до речі, там не всі були українські журналісти, як ми знаємо, але мова не про те. Мова не про те. Тобто мова йде про те, що Межигір'я... Пане Вослав, а ви можете відповісти на дуже запитання? Яка форма власності президентської резиденції? Це державна власність, приватна власність, це оренда? Де живе президент? Це яка власність? Настільки не по адресу вопрос, от согласитесь. Ну, от, реально, раз, відповіді немає. Ні, ви з таким же образом можете спросити, от, назвати любой адрес в якому-то і спросити, яка форма собственності. Може, ну, я знаю, що американський частна. Президент точно живе в резиденції державна власність. Російський президент живе в резиденції знаєте, державна якщо, власність. Яка в нас власність? Я думаю, що якщо ми внесемо в законодательство вопрос регулювання, що... Мы создаем для президента, который действующий в Украине, выделяем специальное помещение для резиденции, там для приемов, для выполнения государственных функций, то я думаю, этот закон будет выполняться. На сегодняшний день законодательно это не регулируется. Это помещение есть, там живе Ющенко, просто он не звільнив свои... Дальше президент, и живе попередний президент, Виктор Федорович побудував новый еще один вопрос, я хочу вернуться. Вот к вопросу демократичности, недемократичности наших рейтингов и списков. Как мы составляем рейтинги, непонятно вопрос. А почему не вошел в этот рейтинг, допустим, ну, Арсений Яценюк, который, когда журналисты принесли там шуткой с иронией, принесли ему там... не президент. Он лидер, он себя... Президент, хочу, це гарант, можно мне закончить? Це гарант Конституції. Я ж не спрашиваю президента, я спрашиваю рейтинги. Ви не услышали мене, колега. Поэтому я хочу сказать, почему, если вы создаете этот рейтинг, и вы его объективно создаете, почему, если человек, который публично называет себя лидером оппозиции и пытается себя так позиционировать, почему, если он хамит журналистам, почему, если он угрожает, почему, если он делает там, ну не знаю, как это можно говорить. А когда он предложил журналистам куда-то что-то, вот ему пошутили с морковкой, посоветовал. Это не журналисты, это провокаторы. Нет, там были журналисты. Это не провокаторы, это то есть вы считаете, когда журналисты задают неудобные вопросы вам, это провокаторы? Журналисты знают. Как вы отделяете провокаторов от журналистов? Ну, нет, который сейчас останнім часом меньше журналист, а больше пиарник и больше занимается политтехнологией. Он уже братком стал. Але я хотів би звернутися до Світлани, аби вона пояснила критерії голосування категорії ворогів преси. В парламенті будете спрощатися. Ви знаєте депутатів обличчя всіх, правда, в парламенті? Так і ми знаємо журналістів. Ні, не знаю всіх.
Ну, шкода, що ви не знаєте. Ну, ви знаєте, а ми журналістів знаємо. То в мене є великий сумнів, що він нахамив саме журналістам. У мене є великий сумнів, що він нахамив саме журналістам. Це відповідь на одне запитання. Тепер з приводу рейтингів. Рейтинг ворогів свободи преси визначає дві організації журналістські. Це Незалежна медіапроспілка і Інститут масової інформації. У них є критерії, і вони збирають списки тих, хто може потрапити в цей рейтинг. Є два етапи. На першому етапі бере участь близько 100 журналістів, які подають списки. Регіональні також. Регіональні також, так, звичайно. Вони подають тих, хто, на їхню думку, може потрапити в цей рейтинг. Список дуже великий. На другому етапі йде голосування експертами. Голосують експерти, які не причетні саме до цих організацій. Тобто по 10-бальній системі вони визначають. А що це за експерти? Експерти, медійні експерти. Ну, хто вони такі? Повірте, це не залежні від партії регіонів, дуже, скажімо. Ні, ні, так, якщо ви составляєте своє прізвище, якщо ви хочете почути... Партія регіонів представляє більшість України. Якщо ви хочете зараз... Це ваш личний рейтинг якийсь. Ви будете слухати відповідь на запитання. Якщо ви хочете почути саме прізвище, прізвище я вам зараз не назву тільки з тої причини, щоб не було тиску на цих людей. Але це дуже... Це люди відомі в журналістському середовищі медійному. І люди, які автономно один від одного голосують по 10-бальній системі. Зокрема, перед тобою може бути список із 20 осіб, яких вибрали для цього рейтингу. По 10-бальній системі треба поставити від 10 до 1 балу ті чи інші людині. В результаті сумується... Точка зрення. Ну, моя суб'єктивна думка, наприклад, була, що ворогом преси номер 1 мав би бути Захарченко. На чиюсь іншу думку це мав би бути Янукович. Хтось ще вибрав Азарова. В результаті додаються всі ці бали. І в підсумку вийшло так, що на першому місці був ворогом преси в цьому році Азаров, на другому Янукович, на третьому Захарченко. Ні свобода. Тобто свобода туди взагалі не вийшла. Ну, ви ж бачите, що там війшли не тільки політики, там війшли і менеджери, там і війшли і від опозиції теж кандидати. Пане Степане, мені здається, що це вже таке... Ну, так, за посади. Насправді ми зараз з'ясовуємо прізвище. Пан Лук'янов, повірте, це дуже... Якщо ви бажаєте, щоб вашому рейтингу була довіра, дуже стисла зауваження. Там прізвище дуже авторитетних людей. Ви мусите робити це публічно. Вони роблять це публічно. Ні, воно робиться публічно і почитайте, будь ласка, телекритику є обґрунтування кожної особи. Повірте, тільки, там дуже авторитетні текст. Прізвища ви побачите. Але ми зараз не про це мали би говорити. Ми говоримо, що тиск на свободу слова в Україні – це вже таке явище, ганебне явище. Як цього уникнути, як це подолати? Ну, насправді це не так просто подолати, тому що тиск є на свободу преси навіть у демократичних країнах. Зокрема, останнім часом говорять про тиск на свободу преси у такій країні Євросоюзу, як Угорщина. Тобто дуже багато залежить від того, яка атмосфера в суспільстві, хто при владі. Знаєте, коли от ми там маємо багато претензій до помаранчевої команди, але ну, всі погоджуються, і прихильники, і опоненти, що тоді не було, в принципі, претензій до свободи слова. Хоча незручні питання на прес-конференціях також були, питання ми пам'ятаємо. Канал ТВ, це незалежний більше канал того, чи ні? Владислав, помовчи, я відповідаю. Ну, ви ж мене теж перебували. Але не так брутально. Ну, давайте все ж таки почуємо. Так, різниця. Ну, чому зникли у вас? На 5 хвилин. Де Мустафа Найєм? Чому він не працює? Для мене було дуже... Він не захотів. Він не захотів працювати. Так. Для мене було дуже неприємне враження від президента Ющенка, так, якого всі вважали зразком демократії, коли Сергій Лещенко на прес-конференції представив йому рахунок із ресторану його сина. Та. І була хамська реакція. Для мене це був шок, тому що я від Ющенка такого не чекав. Ну, знаєте, я подумав, це була радше реакція батька, ніж президента. На жаль, це інша але не можна собі дозволяти таких речей, так, президенту, батьку. Тому були якісь нюанси. Але все-таки журналістика почувала себе вільно. Для того, щоб журналістика була вільною, повинні бути засади для вільної журналістики. Пане Степане, дуже повинна коротко, бути... у нас одна хвилина до кінця. Давайте про майбутнє української журналістики і свободи слова в Україні, від чого вона залежатиме кожен буквально по 15 секунд.
Я думаю, що в основному воно буде залежати від того, яких принципів буде дотримуватися держава, яких принципів буде дотримуватися суспільство, влада. Якщо ми будемо йти європейським шляхом, якщо ми не на словах, а на ділі будемо сповідувати європейські цінності, то в нас буде і вільна людина, і вільна преса, і вільна журналістика. Якщо цього не буде, то в нас буде... Якщо не зупинити безкарність зараз в Україні, то вільної преси не буде, тому що б'ють журналістів, а нікого не карають. Пане Владиславе, прошу. Ну, я вважаю, що дуже важливо є те, як ми, який приклад надає парламент, як відносини складаються між основними політичними силами, між більшістю і меншістю, як ми собі самі дозволяємо заступати за ту межу, яка окреслена законом. І якщо ми будемо поважати діюче законодавство, ставитись з повагою один до одного, дослухатись до одного, а не перебивати, і слухати так, як зараз ви мене слухаєте, то я впевнений, що і я, безумовно, погоджуюсь з вами. І ми будемо так само з повагою ставитися до журналістів. Дякую, Сергію. Це буде залежати від того, наскільки будуть дотримуватися права журналістів на отримання інформації. Як на мене, зараз ці права обмежені. І гарантом цих прав, і дотримання цих прав є президент України. Він має гарантувати вільний доступ до інформації журналістів. Колего, ми можемо зазначити, що дуже легко наші гості доходять до порозуміння в цій знайшли студії. Знайшли спільний консенсус. Ми сподіваємося, що це буде і поза межами нашої студії. А так це чи ні, ми зможемо розповісти в цій студії, в програмі «Сьогодні про головне». До завтра. Перші поруки. На все добре.